Яким був четвер для міста та області, розкажу просто зараз. На часі новини, далі про таке. Третю добу на вулиці Сержанта Медведєва, 7, триває ліквідація наслідків пожежі. Яка ситуація там зараз, дізнавались журналісти на часі. У Запоріжжі триває відновлення повноцінного руху 12-го трамвайного маршруту. Коли чекати на його запуск – далі. Супермаркет, автостанція чи взагалі щось інше? Що будують на вулиці Рекордній 37? Запоріжжя перебуває на межі соціальної та комунальної катастрофи. Міська рада не працює з середини червня. Депутати фракцій ОПЗЖ «Слуга народу», ЄС «Нової політики», партії «Шарія» вступили в змову та ігнорують проведення сесій. Таким чином вже не відбулося 5 пленарних засідань. 4 рази перенесене сесійне засідання має відбутися вже завтра, щоб ще раз закликати до совісті та здорового глузду депутатів-прогульників, а також привернути увагу центральних органів влади до кризової ситуації у Запоріжжі. Під стінами облдержадміністрації відбувся масштабний загальноміський мітинг. Подробиці розповість Артур Туркін. Під стіни облдержадміністрації прийшло кілька тисяч городян. Люди обурені ситуацією, що склалася у міськраді. Вже більше місяця депутати від 5 фракцій ігнорують пленарні засідання. Через це робота міста майже паралізована, не приймається низка важливих соціально-економічних рішень. Учасники акції кажуть, втомилися спостерігати за політичними іграми і прийшли сказати рішуче «ні» тим, хто блокує роботу Запорізької міської ради. Прийшли підтримати мера міста і що от це 5 партій, які от це перевибори зробити у міську раду якраз. Партії от це «Шарія», «Нова політика», «Європейська солідарність», «ОПЗЖ». Їх треба просто вигнати і все. Вони не приходять ні на секцію, ні підтримувати, ніде нічого. Це просто натуральна банда. Виступаючи на мітингу, наголошують, через політичні ігри депутатів вже невдовзі без зарплат можуть опинитися медики, вчителі та комунальники. Давайте подумаем, мы не придем на работу, что случится, сколько жизней не станет, сколько инвалидов тогда будут. Почему депутаты себе это позволяют? Мы не позволяем, мы понимаем, чем это чревато. Перед реальною загрозою зриву також опинився опалювальний сезон та підготовка шкіл до навчального року. Ви бажаєте, щоб ваша дитина отримала найкращу освіту, щоб вона була успішна, щаслива, щоб вона була здорова. Якщо ви кажете так, треба діяти, приходьте, будь ласка, на засідання сесії міської ради, приймайте рішення. Між тим, депутати єдиної працездатної фракції у міськраді переконані, що у Запоріжжі політичне об'єднання деструктивних сил стало можливим не завдяки домовленостям між керівними партійними органами, а через вплив певних бізнес-структур на місцеві осередки партій. Вже понад місяць депутати зазначених фракцій ігнорують пленарні засідання Запорізької міської ради, на яких мають вирішуватися не політичні, а суто господарські питання, від котрих залежить стабільність життєдіяльності та подальший розвиток нашого Запоріжжя. Як наслідок, заблоковано вирішення низки вкрай важливих та актуальних соціальних питань. Зокрема, не виділено бюджетні кошти на зарплати запорізьким вчителям та медичним працівникам. Крім того, без фінансування залишились програми з підтримки дітей війни, сімей загиблих на Донбасі, пільговиків та інших соціально незахищених та вразливих категорій громадян. Під час мітингу було прийнято загальне звернення до президента, Верховної Ради, керівників кількох парламентських фракцій з вимогами втрутитися у ситуацію у Запоріжжі. Копію звернення також було передано голові Запорізької обладміністрації Олександру Старуху. Чи дослухаються депутати-прогульники до голосів виборців, стане ясно вже 6 серпня під час чергового сесійного засідання. Артур Туркін, Ілля Гірник, Сергій Чалий, Ірина Хомуцька, телеканал Z. Вже третю добу поспіль на Сержанта Медведєва, 7, триває ліквідація наслідків масштабної пожежі. За дорученням міського голови роботи виконують цілодобово. Їх перебіг Володимир Буряк контролює особисто і щодня. Чергова нарада відбулась поблизу будинку сьогодні вранці. Що вже встигли зробити, розповість Яна Потоцька.
Купи горілого матеріалу, металобрухт та уламки конструкцій. Так зараз виглядає частина даху. Іншу половину вже вдалося розчистити. Сьогодні там розпочнуть облаштування тимчасової покрівлі, яка захистить будинок від опадів. Щодня про стан виконання робіт комунальники доповідають міському голові. Зазначають, відновлювати дах будуть за рекомендаціями Науково-дослідного інституту будівельних конструкцій. Перекриття на покрівлі будинку пропонується забетонувати. Добавляємо бетонний пояс, знімаємо кілька рядів кирпича, міняємо повністю опори, балки, стропила, перекриття. Для транспортування великогабаритного сміття з покрівлі залучено два крани. Второй кран стоит водоканаловский. Да, он выше, потому что там стенка выше на 1.5 метра. На завтра мы договорились, подписали договор с частным, потому что нет 25-метрового крана у нас. На пятый этаж? На пятый этаж, завтра пятый этаж будем убирать здесь. Сейчас его готовим. Працюють зараз не тільки на даху. Всередині будинку вже підключено гаряче та холодне водопостачання. Підходить до завершення й обстеження газових мереж. Працівники «Запоріжгазу» розповідають, вже 6 серпня подачу блакитного палива планують відновити. Обстежуються у будинку й електромережі. Сети обследовали. Сьогодні продовжують ці роботи, тому що в розетках вода. В розетках, в щитках вода. Тобто поки електричество включати рано. На сьогодні «Запорожчимсервіс» отримав задачу ставити електриків і відновлювати на 4-му етажі, ще де буде необхідно, людям електропроводку. Мешканцям постраждалого від пожежі будинку міський голова повідомив, вже підписав документи про виділення матеріальної допомоги погорільцям. Слышу, по городу распространяются слухи о том, что эти 25 тысяч, нате вам и больше ничего. Вопрос не в этом. 25 тысяч, извините, это чисто поддержать вас морально. А восстановление денег, это уже, я уже еще раз повторяю, будет заниматься город, и восстановление дома, это все берется на город. Також Володимир Буряк доручив Департаменту фінансів підготувати відповідний проект рішення щодо виділення додаткових коштів на ліквідацію наслідків пожежі. Подготовлен проект решения о выделении дополнительных денег. Там сегодня около 1 000 000 денег мы выделили, поскребли, так сказать, по сусекам. Дополнительных 5 миллионов для того, чтобы закончить все восстановительные работы. Это не деньги, которые на сам проект будет, это для того, чтобы закончить это сам. Ну, хотелось бы, честно говоря, чтобы, может, депутаты все-таки хоть один вопрос пришли бы, это проголосовали. Зараз за дорученням міського голови збільшена кількість працівників, які ліквідовують наслідки пожежі та займаються відновленням мереж. Нині на об'єкті працює понад 30 осіб, а ще місто продовжує забезпечувати погорільців їжею та водою. Яна Потоцька, Ілля Гірник, телеканал Z. Візит з обмеженим доступом до Запоріжжя прибули перша леді країни Олена Зеленська та заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. Вони ознайомились зі створенням безбар'єрного простору на острові Хортиця. Також Олена Зеленська зустрілася із представниками маломобільних груп населення та разом з ними відвідала знакові об'єкти на острові. Але телеканал Z не має можливості висвітлити цю та інші події, які плануються в Запоріжжі за участі першої леді України та представників Офісу президента. З невідомих причин наша знімальна група не отримала підтвердження на акредитацію. Нагадаємо, це вже друга відмова в акредитації муніципальному телеканалу щодо висвітлення діяльності президента та його оточення. Представники Запорізької облдержадміністрації ситуацію не коментують. Я не коментую. Протягом останньої доби на Запоріжжі зареєстрували 62 випадки коронавірусу. Майже половина в обласному центрі. Летальних фактів не зафіксовано. Цієї доби наша область разом зі столицею, Одещиною, Харківщиною та Вінничиною в лідерах за кількістю нових хворих. За цей же час в Україні загалом позитивний тест на COVID-19 отримали понад 1000 осіб. Натомість одужали 542 людини, триває і вакцинація населення. За останню добу щеплення отримали майже 160 тисяч жителів України. З них понад 5,5 тисяч у Запорізькому регіоні. У МОЗ повідомляють, вже за два тижні у державі очікується спалах COVID-19 у зоні ризику Дніпропетровська, Одеська, Донецька, Житомирська, Закарпатська та Хмельницька області.
У Запоріжжі продовжується робота над відновленням повноцінного руху трамвайного маршруту номер 12. Він має з'єднати Шевченківський та Заводський райони між собою та з центром міста. Нині ремонтні роботи тривають на ділянці по вулиці Шевченка. Нагадаємо, що рух 12-го маршруту частково припинили через необхідність ремонту трамвайного шляху та двох шляхопроводів на вулиці Калібровій. Міський голова перевірив стан робіт на об'єкті. Більше розповість Яна Потоцька. Роботи з відновлення повноцінного руху 12-го трамвайного маршруту тривають повним ходом. Це один із масштабних міських проєктів, який стартував у 2019 році. Зараз підрядники працюють на ділянці по вулиці Шевченка від кільця 52-ї школи до перехрестя з вулицею Солідарності. Загалом планується організувати реверсивний рух трамвая по вулиці Шевченка до кільця 52-ї школи і далі по вулицях Солідарності та Калібровій. Для цього з двох боків встановлять спеціальні світлофори та змонтують трамвайні стрілки. Одну з них вже облаштували. Ось вона була там, так? Вийшла ломиком шльоп і поїхала? Так. Також зараз на об'єкті, але з іншого кінця, облаштовують спеціальні футляри для прокладання інженерних мереж. Продовжується будівництво зливової каналізації. Окрім цього, підрядники вже розпочали вкладати трамвайні рейки. Це не просто замінити рейки на рейки, верніше, трамвайного шляху. От, і все, і трамвай поїхав, все інше. Було дуже зроблено дуже багато роботи. Тут буде закладена повністю поміняна лівнєва каналізація, тут будуть зроблені дощоприйомники, буде поміняне освітлення, будуть встановлені нові мачти для того, щоб мережу зробити для проїзду трамваїв. І буде повний благоустрій цієї території. Нагадаємо, рух 12-го трамвайного маршруту було частково припинено. Зараз трамвай курсує лише до кінця 52-ї школи, а після завершення робіт має з'єднати два райони міста. І все це робиться для того, щоб можливо було з промислової площадки Заводського району та й промислової площадки Шевченківського району, як кажуть, переміщати маси людей в утрішній, вечірній час. Проєкт реалізовується у кілька етапів. Вже відремонтовано два шляхопроводи на Калібровій, виконано роботи на вулиці Шевченка від вулиці 8 березня до кільця поблизу 52-ї школи. Втім, аби відкрити повноцінний рух 12-го маршруту, необхідне подальше фінансування об'єкта. Адже на даний момент передбачено лише частину від необхідної суми. Це трохи більше 50 мільйонів гривень. На все це потрібно кошти, кошти потрібно знаходити, виділяти. В проєкті рішень на сесію ці всі зміни внесені. Ну, будемо ждати сесії і ждати депутатів. Все-таки, може, вони хоч проголосують чи за зарплати, чи за ці ж проєкти, які ми хочемо зробити в місті. Якщо вони цього хочуть зробити. Яна Потоцька, Ілля Гірник, телеканал Z. Коротко про надзвичайні події в регіоні далі у нашому дайджесті. У Мелітопольському районі внаслідок ДТП загинув водій вантажівки. Аварія сталася на трасі Харків-Сімферополь. Чоловік не впорався з керуванням та врізався у причіп автомобіля ДАФ, котрий стояв на смузі з увімкненими світловими приладами та на освітленій ділянці. Водія вантажівки з травмами доправили до лікарні, де він помер. За минулу добу надзвичайники 6 разів гасили пожежі на відкритих територіях. Вогонь пошкодив загальну площу понад 3 гектари. У всіх випадках рятувальники оперативно приборкали полум'я. Постраждалих немає. У курортній Кирилівці порядок забезпечують 100 поліцейських та 70 військових. Вони працюють в якості додаткових сил і реагують на звернення, що надходять до поліції. Зокрема, наразі правоохоронці отримали 1400 заяв та відкрили 65 кримінальних проваджень. Переважно вони стосуються крадіжок особистого майна. Також поліцейські слідкують за дотриманням правил дорожнього руху і торгівли на курорті. Ліквідація наслідків пожежі на Сержанта Медведєва 7 та відновлення трамвайного маршруту номер 12. Про це та інше говорили у першій частині випуску. Йдемо далі. Супермаркет, автостанція чи взагалі щось інше? Що будують на вулиці Рекордній 37? Була Північна Кільцева, а може стати Степана Кравчуна. У Комунарському районі планують перейменувати вулицю. Які думки з цього приводу у місцевих жителів? Дивіться далі.
Токогені звалища, браконьєрство, вирубка лісів та забруднення Азовського моря і річки Дніпро. Цим нагальним екологічним проблемам в регіоні треба приділити першочергову увагу, впевнені в обласній раді. Проте вирішувати їх необхідно спільними зусиллями. Зокрема, до цього мають долучитись представники влади, місцевого самоврядування та правоохоронці. Адже тільки так можна зберегти навколишнє середовище регіону. В облраді пропонують, наприклад, не лише прибирати стихійні звалища, а й притягувати до відповідальності тих, хто їх створює. Зокрема, вже діє новий екопроект, котрий дозволить ефективно боротися з проблемою. Він функціонує на території Михайлівської територіальної громади і передбачає не лише очищення території від звалищ, а й встановлення знаків, які попереджають про заборону викидання сміття та облаштування камер спостережень, які фіксуватимуть порушників. Всі органи державної влади, правоохоронці та місцевого самоврядування повинні в межах своїх повноважень діяти а спільно і б допомагати один іншому для вирішення ключової для нашого регіону екологічної проблеми. Це більш ніж актуальні проблеми. Їх можна вирішити лише завдяки достатнього бюджетного фінансування вирішення екологічних проблем, притягнення винних осіб до відповідальності. Наша все-таки мета тут сьогодні не залишити ті заходи, які передбачені законодавством, які розроблені по відомствам, по правоохоронним органам, все-таки обговорити їх так от за круглим столом, поділитися тими проблемами, які, можливо, є в діяльності кожного органу, ну і напрацювати, скажімо, заходи взаєморозуміння, взаємопідтримки і реагування на ті порушення, які в нас, на жаль, існують. Фахівці обласного лабораторного центру рекомендують поки що утриматись від купань у Дніпрі в районі правобережного пляжу. Там зафіксували незначне перевищення санітарно-хімічних показників. Епідеміологи зазначають, щотижня перевіряють стан води на правобережному та центральному пляжах. У Запоріжжі це офіційні місця для купання. За їхнім станом слідкують комунальні служби. Зокрема, на березі очищують пісок та прибирають сміття. Окрім цього, пляжі обладнані модульними вбиральнями, додатковими біотуалетами, встановлені ногомийки, душові кабінки забезпечені питною водою. Перед початком ще сезону ми, департамент інфраструктури та благоустрою, провів роботу, тендер на ту організацію, яка повинна обстежувати дно наших прилеглих до пляжів території. Тому були обстежені ці території, було почищено дно, були прибрані все відтуда сміття, повитягували все, були встановлені проміри дна Дніпра і потім були зроблені заходи щодо безпечної експлуатації пляжів. Старе ганчір'я, рушники та залишки їжі. І це далеко не все, що знаходять комунальники у каналізації. Кажуть, саме такі відходи призводять до засмічення труб. Із проблемою зіткнулися мешканці будинку на вулиці Перемоги, 71А. Останнім часом працівники Запоріжрамсервісу чистять каналізацію тут щонайменше двічі на місяць. А все через недотримання правил експлуатації. З мешканцями-порушниками неодноразово проводили роз'яснювальні бесіди, втім, поки що безрезультатно. Последний раз была забита канализация мелко наломанным пенопластом. Мы очень довольны работой управляющей компании, потому что, в общем-то, как долго они никогда не ждут. Всегда стараются как можно быстрее и получше выполнить свои работы. За останній час, протягом липня місяця, було дуже багато звернень до контакт-центру 1580 від мешканців даного будинку щодо засмічення каналізації. Тому в межах профілактики для уникнення аварійних ситуацій та уникнення підтоплення підвалів будинку ми будемо вживати такі заходи. Також працівниками КП «Водоканал» заплановані роботи з прочищення лінії дворової каналізації для поліпшення житлово-комунальних умов. Що будують на рекордній 37? Це питання хвилює ледь не кожного, хто користується послугами автовокзалу номер 2. Люди зазначають, побачивши, що на території розпочався ремонт, зраділи, адже автостанція давно потребувала оновлення. Але засмутила звістка про те, що замість вокзалу там можуть збудувати новий супермаркет. Що ж насправді з'явиться на рекордній та як в подальшому працюватиме автостанція, дізнавалась Ілона Скидан.
Щодня послугами другої автостанції користуються сотні пасажирів. З цього вокзалу можна дістатись до Нікопольського та Вільнянського районів і до сусідньої Дніпропетровської області. Проте, кажуть пасажири, з початком ремонту очікувати автобус доводиться просто на лавках біля диспетчерського корпусу. Ми часто їздимо, через 20 минут автобуси. Зимою, літом що, ладно, а зимою так. Люди кажуть, що кілька місяців тому територія автостанції була більшою. Нині її частково обгородили високим парканом, за яким тривають ремонтні роботи. На гарожі з'явився паспорт об'єкту, де вказано, що йде реконструкція автостанції. Втім, деякі пасажири хвилюються, чи не справді вокзал працюватиме після ремонту. Хто говорить автостанцію нову, хто говорить АТБ? Щоб з'ясувати подальшу долю вокзалу, журналісти на часі надіслали запит до «Запоріжавтотрансу», який є власником автостанції. Там відповіли так. Після завершення робіт на об'єкті на пасажирів та перевізників чекатиме оновлена, сучасна, комфортна, енергоефективна будівля автостанції зі зручним залом очікування, касами, вбиральнями та комерційними приміщеннями для розташування магазинів продовольчої та непродовольчої групи товарів. Територія автостанції буде обладнана зручними посадковими платформами, доступними також для маломобільної групи населення. У «Запоріжавтотрансі» зазначають, інформацію про виконання ремонтних робіт на території вокзалу і ескіз майбутньої автостанції кожен охочий зможе незабаром переглянути на їхньому офіційному вебсайті. Роботи завершаться в першому кварталі 2022 року. На період будівництва автостанція номер 2 працюватиме у звичному режимі. Ілона Скидан, Сергій Рагида, телеканал «Зет». У Комунарському районі постало питання щодо перейменування вулиці Північно-Кільцевої. Її хочуть назвати на честь Степана Кравчуна, який у 80-х-90-х роках був генеральним директором Запорізького автомобілебудівного заводу. Однак не всі жителі вулиці погоджуються із такою пропозицією. Зокрема, побоюються, що після перейменування виникнуть проблеми з документами. Подробиці з'ясовувала Анастасія Федоренко. Питання щодо перейменування вулиці Північно-Кільцевої у Космічному мікрорайоні постало на початку липня. Теперішню назву запропонували змінити на честь колишнього директора Запорізького автомобілебудівного заводу Степана Кравчуна, який свого часу зробив чималий вклад у розвиток підприємства та Комунарського району. Все, що робив Кравчун, без преувеличення можна сказати, що він великий чоловік, він із плеяди великих людей і ті... То самое лучшее, которое было в то время, было привнесено в автомобильную промышленность Украины и конкретно на ЗАЗ. И его личный вклад в то, что в Украине автопром есть, и те мощности, те технологии, которые созданы в то время, в некоторой степени до сих пор используются и нынешним поколением украинцев. Те преобразования, которые произошли на автозазе, при созданні Таврії, при созданні нового автомобіля, це от вже говорилось, і цех сварки, і цех покраски, все це було зроблено в той період. І Степан Іванович був не просто руководителем, був не просто, так сказати, ініціатором цього всього. Це чоловік, який дійсно переживав, чоловік, який дійсно болів, за наш город болів. З ініціативою про перейменування вулиці виступила Комунарська районна рада директорів, після чого розпочався процес громадських обговорень. Значит, срок проведения в течение одного месяца, начало слушаний было 5 числа, сейчас 5 числа мы заканчиваем. Значит, в слушаниях принимают участие абсолютно все жители Комунарского района, принимают в любой форме, то есть это может быть электронное, это может быть письменное, это может быть личное заявление, это могут быть объединения граждан. Втім, не всі жителі Північно-Кільцевої підтримують ідею перейменування вулиці. Замість цього пропонують назвати іменем Степана Кравчуна сквер чи стадіон у районі. Ось у нас тут є сквер, там чому його не окультурити, чому там не висадити там дерева, поставити якісь ці гойдалки для дітей, лавочки, там, не знаю, зробити там все, якщо було красиво, і назвати його на честь Степана Кравчуна. Та люди вам тільки вдячні будуть. Я категорично проти перейменування. Названня вулиці прекрасне, воно не політичне, дуже звучить красиво. Хотелось бы оставить все как есть, потому что есть намного больше насущных вопросов по этой же улице. А ще деякі мешканці будинків проти заміни назви, бо не хочуть проблеми з документами та їх переоформленням. На этой улице мы недавно купили квартиру, поэтому мы против переоформления названия улицы.
Не хочется столкнуться, опять-таки, с переоформлениями документов, потому что мы только купили, только закончили эту всю волокиту, и опять переоформлять не хочется. Поэтому мы против. Однак юристи зазначають, що проблеми з переоформленням документів не буде, адже це вже не перше перейменування вулиці і є певна система роботи з документами у такому випадку. Шеста стаття закону о свободі переміщення граждан України говорить о том, що ніяких фінансових последствий і действий після переіменування вулиці граждані нести не будуть. Це пряма норма закону. В свою чергу жителі вулиці Північно-Кільцевої створили ініціативну групу та зібрали підписи проти перейменування. У нас 16 листів вийшло. Ми підрахували самостійно, скільки підписів вийшло, 377 підписів. За словами активістів, усі документи передали до комунарської райадміністрації. 6 липня там відбудеться слухання і підрахунок підписів за та проти перейменування. Анастасія Федоренко, Ілля Гірник, Антон Бондаренко, телеканал «Зет». Ще більше новин дивіться на нашому офіційному телеграм-каналі, а також діліться з нами вашою інформацією у нашому телеграм-чат-боті. Робімо новини разом. І на цьому у мене все. До зустрічі на телеканалі «Зет».Новини спорту на телеканалі «Зет». Я вас вітаю. Чудова звістка з Токіо. Запорізький борець греко-римського стилю Парвіз Насібов здобув срібло на 32-х Олімпійських іграх. 22-річний атлет виступав у ваговій категорії до 67 кілограмів. Шлях нашого земляка до фіналу був по-справжньому тернистим. На стадії 1/8 Парвіз переміг данця Фредеріка Б'єрехуса. Далі пройшов росіянина Артема Суркова, а от у півфіналі запоріжцю протистояв єгиптянин Ахмед Ель-Саєд. Представник нашого міста поступався з рахунком 0-6, але врешті-решт переломив невдалий хід подій та виборов право на виступ у фіналі 7-6. У поєдинку за золото на нашому шляху став іранець Мохаммад Реза Гераї. На жаль, до нагороди найвищого гатунку виснаженому парвізу дотягнутися не вдалося. Суперник взяв гору 9-1. Таким чином, Насібов виборов для України друге срібло після пловця Михайла Романчука. І з цим досягненням борця привітав міський голова Запоріжжя Володимир Буряк. На офіційній сторінці у Фейсбук мер повідомив, що місто чекає на повернення спортсмена та має намір віддячити олімпійцю. Парвіз Насібов. Пишаємося. Перша для Запоріжжя медаль Олімпійських ігор у Токіо. Греко-римська боротьба. Титулований спортсмен Запорізької школи вищої спортивної майстерності. Наш чемпіон. Срібний призер Олімпійських ігор. Чекаємо на батьківщині і не з пустими руками. Вже готуємо рішення про виділення коштів на придбання квартири. Протягом 2 днів Запоріжжя приймало міжнародне свято сили і швидкості. На 2-й день після індивідуального чемпіонату світу з богатирських багатоборств звання найсильнішої нації планети виборювали команди. Далі дивіться докладніше. У змаганнях взяли участь 4 збірні – України, Сполучених Штатів Америки, Німеччини та Франції. Колективи складалися з 4 основних та 1 запасного виконавця. Збірна України була головним претендентом на перемогу, адже виступала вранці дворазового чемпіона світу. Тому і підготовка йшла належним чином. Підготовка до цього чемпіонату йшла, по суті, півгода. Команда, із-за того, що всі спортсмени представляють Мелітополь, у нас була можливість тренуватися вместе, розробляти планову стратегію виступлення на сьогодні і розподілити всі сили по дистанції. Тобто командні чемпіонати міра – це в першу чергу тактика і стратегія. Справедливість цього твердження була доведена неодноразово. Тому Валерій Газаєв, як капітан команди, надає цьому компонентові особливе значення, як під час підготовки, так і проходження турнірної дистанції. Бували такі случаї, коли спортсмен або команда виграла 4 упражнення, і після останнього навіть в тройку не попадало. Провалювали повністю останнє упражнення, навіть не попадали в тройку. Бували такі случаї. Я це знаю, аналізую виступлення інших команд, сліжу за сильними, слабими сторонами, розподіляю стратегію, хто виходить на яке упражнення. У складі команди цього разу виступав новоспечений чемпіон світу в індивідуальному заліку Олександр Скрипченко. Спортсмен чудово розумів, що свої щойно здобуті особисті лаври треба відкласти на потім. Головне – бути одним організмом з рештою учасників. Це і має принести перемогу. Личные соревнования, они как бы рассчитываешь только на себя. В команде все-таки командная именно задача, вот эта работа, все-таки сплоченность, это намного сложнее. Поэтому, ну, все равно тренировались, надеемся на победу.
Дистанція складалася з 5 вправ. Вага обладнання вражає. Колода 300 кілограмів, гантель 90, рама 360. І все це треба пронести з максимальною швидкістю. Дехто із суперників, незважаючи на неабияку фізичну силу, міг і не дійти до кінця дистанції. Але не українці. Хоча виглядало це начебто граючись. Але все це не так просто, каже ще один член збірної України Ілля Єрмаченков. По ощущениям, там йдеш, по-моєму, минути 2-3, йдеш, думаєш, йо-моє, а дихати так, да. Ну, а там внутрі вначалі вдихнув і в кінці видихнув. Але це і принесло свої результати. У загальному заліку збірна України посіла перше командне місце, випередивши збірну Сполучених Штатів Америки. Бронзові медалі здобула команда Німеччини. Дмитро Попов, Сергій Реада, телеканал Z. Це було останнє повідомлення випуску. Ми продовжуємо слідкувати за спортивними подіями в регіоні. Нехай щастить!